Дорогий український народе, дорогі співвітчизники, справжня сила людини – це завжди дух і характер. Переможемо, бо сильний духом є наш народ. Відданість національним принципам і твердість характеру – саме це для мене є суттю справжнього національного лідера. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. У вівторок, 12 квітня, подання буде внесено до Верховної Ради. Моє рішення продиктовано кількома причинами. Політична криза в державі розв'язана штучно. Бажання змінити одну особу засліпило політиків і паралізувало їхню волю до реальних змін в країні. Процес зміни уряду перетворився на бездумний біг на місці. Автори кризи стали заручниками обставин і зробили заручниками всіх нас – уряд, суспільство, державу. Всупереч обставинам, попри абсурд становища та беззмістовність звинувачень, я запропонував план виходу з кризи. Казав країні, президенту і парламенту. Не тримаюсь за посаду. Керівництво урядом – це тягар. Це інструмент, а не привілей. Не можна допустити одного – дестабілізації виконавчої влади під час війни. Така перспектива неминуча, якщо після відставки не буде негайно обрано новий уряд України. Розв'язання ситуації нарешті стало досяжним. У парламенті відновлюється коаліційна більшість. Нова угода ґрунтується на цілях і засадах програми нашого Кабінету міністрів. Парламентська фракція блоку Петра Порошенка – висунула на посаду глави уряду Володимира Гройсмана. Зробивши все для стабільності і спадкоємності курсу, заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України. Упродовж 2 років війни, складних, непопулярних, але правильних реформ, головною опорою нашого уряду в парламенті були мої соратники з Народного фронту. Наша фракція – виявила дух і характер. Наш патріотизм – це дія. Ми любимо країну. Рейтинг – справа дуже мінлива. Ми продемонстрували єдність, відповідальність за слово і здатність приймати найскладніші рішення. Діяли чесно, не боролися проти союзників і не опускалися до бруду. На кожне звинувачення чи підозру ми реагували ясно і прозоро, даючи приклад іншим. Такі стандарти виявились багатьом партнерам не під силу. Дякую Народному фронту за підтримку. Прошу підтримати моє рішення і разом продовжити спільну справу. Народний фронт залишається в коаліції, бо сьогодні це єдиний засіб оборонити державу. Я горжусь результатами нашого уряду. Чимало наших справ ще будуть оцінені. Дякую нашому народові, суспільству, громадським активістам, волонтерам. Дякую кожному з вас за витривалість і терпіння. Ми зробили майже неможливе. Захистили нашу державу. Заснували нове військо і поліцію. Зробили Україну енергетично незалежною від Росії. Як господарі ввели режим економії і водночас зосередили та заощадили для розвитку держави вагомі фінанси. Ми позбулися номенклатурної нерівності, вберегли українську економіку від дефолту, розпочали масштабні структурні зміни. Ми зробили все для незворотності європейського вибору. Попри війну і тимчасову втрату територій, створили умови для економічного відновлення. Дякую тим колегам, які діяли чесно та безкорисно. Дякую усім професійним командам урядових структур. Обидва останні уряди унікальні. Вони провісники нової України. На чолі уряду я чесно виконав свою працю. Складаю обов'язки прем'єр-міністра і з гідністю підтверджую свій особистий національний обов'язок перед державою. Від сьогодні бачу свої завдання ширше, ніж повноваження керівника уряду. Нове виборче законодавство, конституційна реформа,
судова реформа, коаліційний контроль за курсом нового уряду, міжнародна підтримка України, членство України в Європейському Союзі і НАТО. Це частина моєї програми. Суть наших проблем не є суто політичною. Вона є етичною. Як і наше життя, політика є наслідком моралі, наших етичних стандартів. Якщо гідність і мораль вимагають змінити політичні правила, зміна цих правил обов'язково настане. Правила змінюють мільйони переконаних умів. Упевнений в силі нового покоління і нової української доби. Упевнений в правильності наших дій. Упевнений в мудрості, зваженості і справедливості нашого суспільства. Нехай Господь береже кожну нашу родину і кожного з нас. Нехай Господь обороняє і захищає наше військо. Нехай Господь дасть нам сили духу і захистить Україну.